Від ранку тут працюють комунальники, зводять дерев'яний паркан, готують ділянку під забудову. Саме на цьому клаптику землі, це мікрорайон Озерна у Хмельницькому, невдовзі зведуть невеликий торговий центр. Буде будуватися не перед входом. Будівля буде, буде магазин «Принцип» вдоль дороги. Воно звідси буде 30 там, чимось метрів чи 26 метрів від будинку. А власне, що саме там коштує розташування? Торгово-сервісний центр з дитячим кафе. А дитячий майданчик передбачений? Звісно, звичайно. А взагалі площа яка? Площа забудівлі? 330 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 1300 квадратних метрів. Та от мешканці будинку за адресою Панаса Мирного, 31, проти таких змін у їхньому дворі. Кажуть, це не будівництво, а самовільне захоплення ділянки. Та от представник забудовника і сам забудовник переконують, усі необхідні документи на зведення об'єкту у них є. Договір оренди землі. Виданий 14-м роком, будь ласка, підписаний, зареєстрований. Будь ласка. Витяг, план землекористування. Та можливі майбутні сусіди нагадують, за чинним законодавством забудовник повинен спершу узгодити все із ними і лише за їхньої згоди розпочинати будівництво. Ми з жителями будинку зустрічалися декілька разів і витяг з державного реєстру. На протязі року багато разів зустрічалися. Хтось був за, хтось був проти. Не зустрічався. Самовольно постійно приїжджають. Та найбільше людей обурює той факт, що дерева, котрі вони насаджували власноруч, будуть знищені. У нас садок тут роками люди вирощували. Потрібно, я говорила нашим, збираємося, робимо суботники, прибираємо. Треба буде, зберемось по 300 гривень, зробимо повністю забор, два заїзди. Чого сюди до нас мають влазити? Проте забудовник запевняє, що вирубувати зелені насадження ніхто не планує. Мало того, вони подбають про благоустрій території. Ми зробимо благоустрій, зробимо освітлення, зробимо дитячий майданчик, зробимо парковку для мешканців цього будинку. Аби перешкодити зведенню двоповерхового торгового центру, мешканці будинку, а це здебільшого люди похилого віку, вдались до радикальних заходів. Ми сьогодні хотіли перекрити дорогу, стали, а бусики їдуть на нас. Прямо товкає, прямо їде на нас. Не то, що він зупинився, бо йому треба людей вести. До місця події навідались патрульні полісмени. Розбираємося в даній ситуації, поки що так. Викликали слідчо-оперативну групу, так, будемо розбиратися. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.